сьогодні у нас 9 травня, і як ви бачите, зібралися наша українська команда, нас вітають машини. Сьогодні збиралися на 9 травня росіяни, які хотіли святкувати 9 день перемоги. І, в принципі, на всіх мостах у нас стоять українці з українськими прапорами в підтримку України і проти Росії. Як бачите, нас вітає дуже багато різних машин. І от досить багато людей. Майже всі. Amen.